11 до 12 серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Останній блок форуму присвячений соціальному аспекту розвитку країни. Спікери не просто обговорювали питання пенсій, зарплат чи бідності людей та багатства чиновників. Експерти розкрили тему глибше – через призму об'єднання нації задля покращення життя. У дискусії лунали думки директора Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової, економіста Андрія Павловського, екс-віце-прем'єр-міністра Павла Розенка, голови спілки споживачів комунальних послуг Олега Попенка, підприємця Павла Себастьяновича та політолога Михайла Чаплиги. Друзі, я послухав уважно всю дискусію, і дійсно вона важлива, і теми, які ви піднімаєте, вони є досить важливими і актуальними. Проте хотів би трошки відволікти вас і ці 5 хвилин використати для того, щоб показати іншу пісочницю. Мені здається, що ця пісочниця, ми можливо, колись і дійдемо згоди, але правий кожний. Просто сама пісочниця вже є хибною, тому треба поговорити про іншу. І я хотів би підняти питання про спілок. Про спілок не в темі ФПУ, чи там КВПУ, чи ПБТУ, чи ДДТУ, чи когось там іншого. Забудьте, всі страждають первородним гріхом. І в нас є унікальна можливість створити профспілки фактично з нуля, так як колись створювали в Англії. Ті профспілки, про які ми говоримо, або про які говорю я, вони є не ті, про які ви знаєте сьогодні. Я говорю взагалі про рух. В свій час колись, коли зрозумів, що таке політика, награвшись там 30 років це все, я сказав одну просту річ. Дайте мені інструмент, тобто профспілку, і мені буде фіолетово, якого зеленого кольору влада в державі. От. Тому скажу вам, коли і ви це зрозумієте, ми зрозуміємо, що ми зможемо збудувати республіку, тому що яка республіка, такі і профспілки. Або навпаки, якщо є профспілки, є республіка, нема профспілок, нема республіки. В розумінні саме поняття республіка. Про що мова? Профспілки в тому вигляді, в якому ми їх знаємо, класичні, які є на сьогоднішній день в Європі або є в Сполучених Штатах, вони народилися в період індустріальної революції. Все. Більше цієї точки вже не буде. І в нас, на жаль, після того, як в 20-х роках більшовизм вбив повністю, причому я відрізняю там радянський час і більшовизм, але більшовизм вбив повністю профспілки, так само, як у нацистській Німеччині перше, що почали, вбили профспілки вільні, то зараз у нас можливості повторити весь шлях з нуля немає, по одній простій причині, що з 90-го року у нас була виключно деіндустріалізація. А профспілки завжди є плід в тому вигляді, як ми їх знаємо, є плід індустріалізації. Тобто цього вікна можливостей в нас вже немає. А вибачте, знаєте, як мертвому припарки намагатися реформувати то, чого уже мертво, воно, м'яко кажучи, ні о чому. Але до чого веду? Який же досвід нам взяти? Дуже багато кажуть, що можна брати досвід Сполучених Штатів, Британії, Європи і так далі. А я вам скажу, що досвід треба брати Ізраїлю. І чому? Тому що саме країну Ізраїль створили профспілки. Я думаю, що багато з вас знають історію, але просто освіжу. Коротенько, коли була собі там така Османська імперія, вона собі там розпалася, в 20-ті роки Палестина, яка була частиною Османської імперії, попала, звичайно, під протекторат Британії, хода нет, ході з бубєй, все там у нас під Британією. І поки була там Британія, значить, туди потягнулися товариші-переселенці євреї. Вони потягнулися, і де ж вони попадали? Воно нічим не відрізнялося від тих процесів, які зараз відбуваються. Це, знаєте, як Ізраїль народжувався тоді, в 20-ті роки, зараз так народжується Україна. Тому що дуже багато людей, які виїжджали, точніше приїжджали з Європи, або виїжджали з Європи і приїжджали в Палестину тоді, вони попадали у коло людей, які вже там були. Знаєте, як наші заробітчани попадають до тих, хто вже там окопався, що називається. Так от, вони називали себе профспілкою. Вони не просто захищали права тих, хто приїжджали, але вони створювали нові робочі місця, і вони створювали школи, які навчали і давали роботу. Вони створювали кібуци, і вони створювали кооперативи. Вони мали власний банк, і вони мали власну величезну будівельну компанію. Вони конкурували, було кілька угруповань, які конкурували, зрештою вони об'єдналися. І Бен-Гуріон, чиє ім'я носить аеропорт, і хто, власне, є батьком-засновником Ізраїлю, це і є фактично виток цього профспілкового руху, який створив нову державу. До чого веду? Веду до того, що в свій час, і там теж це було, і нам треба цей досвід зрозуміти, профспілки були не прив'язані географічно. Про що йде мова? В 20-ті роки, ну навіть до 20-х, в кінці 18 століття, коли йшла ця, 19-го століття, коли йшла індустріальна революція, дійсно з'явилися профспілки, значить, на різних заводах і так далі, і ми досі живемо в цій парадигмі, коли робітник прив'язаний географічно до конкретного заводу, тобто первинка повинна бути на тому заводі. От ти там, значить, твоя первинка там і так далі. А чи може бути профспілка за фахом, наприклад, не прив'язана взагалі до географії або до місця? Пане Михайло, чи можна підведіть підсумок? Підвожу, швиденько підвожу. Звичайно, так. І зараз нам потрібно створювати той профспілковий рух, який буде не прив'язаний фізично і географічно, а буде прив'язаний виключно якось віртуально, але до певної професії. До чого веду? Веду до того, що чи може профспілка, наприклад, вчителів захищати вчителів, якщо, наприклад, 20% людей не входять в цю профспілку, то чому їх повинні захищати ті, хто входять в профспілку? На це питання треба давати відповідь. Інше питання, чи має право профспілка мати страйковий фонд, банки, не знаю, казино і так далі, заробляти гроші на страйковий фонд? Обов'язково. І про це треба говорити. Чи має право профспілка на власність? Ідемо далі. І я вже підводжу підсумки просто тезово. Чи профспілка має право на страйк? В законі і в Конституції написано, що має. А в реалії механізми існують? Не існує. 70 днів. За 70 днів або ноги поламають, або на той світ відправлять, або регламент, до суду. Регламент. Тому говорю до того, що в нас є дуже багато речей, які потрібно змінити, але веду до того, що або треба починати з нуля і розуміти ізраїльський досвід, і розуміти, що профспілка може створити нашу нову Українську Республіку, або, я вважаю, без сенсу займатися припарками в тій пісочниці, яка на сьогоднішній день існує.